Що треба, щоб бути щасливим? Відповідь на це питання шукатимуть експерти зі всієї України та навіть за кордону. На 2 дні вони приїдуть до Сум, щоб поділитись власним досвідом. Фестиваль тренінгів «Любов, кар'єра, гроші» знову розпочинається. Деталі розкаже моя колега Марія Бульдович. Більше 50 різних тренерів і близько 80 тем для спілкування. У Сумах пройде фестиваль тренінгів «Любов, кар'єра, гроші». Організатори запевняють, теми до душі знайдуть усі – від студентів до пенсіонерів. Счастье и здоровье возможно только в том случае, когда есть гармония между этими тремя составляющими – любовь, карьера, деньги. Організатори кажуть, таке поєднання тем на фестивалі дуже важливе, адже розвиток людини не проходить однобоко. Ребенок, когда растет и развивается, да, не бывает же такого, что там по понедельникам у него руки растут, по вторникам у него ноги растут, там по пятницам уши начинают расти, да. То есть как-то человек, когда развивается, он развивается одновременно в нескольких направлениях. У минулому слухач, нині ж організатор. Пані Оксана наочно показує ефективність таких тренінгів. Скільки ви маєте яблук? Одне. І я одне. У мене є ідея, і у вас є ідея. Ви поділитеся зі мною своєю ідеєю. І скільки в мене буде ідей? Дві. Дві. Так само і я з великою приємністю поділюся своєю ідеєю на фестивалі з багатьма іншими учасниками. Третій фестиваль обіцяє бути не менш корисним. Учасники перших тренінгів «Любов, кар'єра, гроші» кажуть, отримали дорогоцінні знання та надихнулись досвідом інших. Вдохновило на те, що взглянути на світ другими очима, на змінення себе. Помагають відкрити щось нове в собі, в общем-то, направити куди-то, одразу ідей маса виникає на самореалізацію, щось собі нове відкриваєш, чого, може бути, не розумів в собі. Найближчий фестиваль «Любов, кар'єра, гроші» проходитиме 16-17 квітня. 2 дні насичених емоцій, спілкування та нових ідей. Кожен сумчанин може відвідати тренінги на свій власний смак. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини СТС.